Екс-учасниця культового гурту «Віагра» Міша Романова презентувала нову пісню із інтригуючою назвою «Максим». Автором музики і слів традиційно виступив друг дитинства Романової – Макс Барських. Це вже четверта спільна робота Макса і Міші. Шанувальники творчості співаків відразу відреагували захопленими коментарями. Багато шанувальників 29-річної артистки припустили, що у пісні розповідається саме про стосунки виконавиці із Максом Барських. Уже не перший рік ходять чутки про те, що цих двох пов'язують не тільки дружні, але й романтичні почуття. Особливо такі розмови почастішали після того, як у мережу просочилася новина про те, що Міша залишає гурт «Віагра». Тоді з'явилася інформація, що причиною такого раптового рішення стала вагітність. Статус батька малюка приписали Барському. Сама ж виконавиця вирішила не коментувати такі заяви.